Просто помог. Найважливіше – це допомагати один одному. І для нас, поляків, і для мене особисто є найважливішим надати допомогу. Якщо ми можемо чимось допомогти в цій ситуації, ми охоче до цього йдемо. Ця угода, яка сьогодні підписана, дасть можливість нашим людям, тим, які шукають роботу, не можуть знайти в Україні, знайти легальну роботу в Польщі. Це перше. Друге, я думаю, що за допомогою цієї угоди ми знайдемо можливість навчати наших людей в польській.